Про наслідки санкцій США проти Коломойського. Чи можна чекати відповідного удару від України? Та як цей американський сигнал відобразиться на інших українських олігархах? Будемо з'ясовувати з народною депутаткою 9-го скликання, заступником голови Комітету Верховної Ради з нацбезпеки, оборони і розвідки, з Мар'яною Безуглою. Пані Мар'яно, я вас вітаю. Вітаю. А також у нас у студії журналістка «Бігус.Інфо» Анна Калюжна. Пані Анна, вітаю вас. Доброго дня. В цей такий прекрасний день, 8 березня, дуже приємно бачити у студії одну жінку, скайпом іншу жінку. Дуже рада, зі святом вас, до речі. Взаєм. Я хочу зазначити. Так, дякую. Я хочу зазначити, що взагалі ці санкції, вони дуже по-різному оцінюються, зокрема, експертами, політиками і так далі. І хочу сказати про те, що от якщо говорити взагалі про санкції, як ви вважаєте, пані Анно, от деякі експерти кажуть про те, що це таки невідворотні моменти, і в такому разі США сигналізує нам, адже якщо ми не будемо боротися з олігархами, ми не зможемо далі продовжувати стратегічне партнерство з США, а також не отримаємо фінансової допомоги від наших закордонних партнерів. Ви як вважаєте, чи має резонність така точка зору, і як ви вважаєте? Я думаю, що насамперед дійсно це був сигнал для України, тому що якщо подивитися із якоїсь там економічної точки зору для Коломойського, в основному ці санкції, ну тобто це такий сигнал моральний йому про те, що він більше не частинка цивілізованого світу, адже США це одна із провідних країн світу, і йому заборонено туди в'їзд. Це основна, насправді, практичний наслідок цих санкцій. І, звісно, сигнал для української влади, це вже далеко не перший сигнал, це просто такий доволі сильний сигнал публічний, аби весь світ, так, і всі українці звернули на це увагу, і українська влада не могла, скажімо так, ніяких поступок в питанні з Коломойським робити, адже я нагадаю, що до цього сигнали були у вигляді заяв МВФ про те, що Україна міжнародну допомогу, міжнародний транш не отримає, якщо не ухвалить так званий антиколомойський, насправді той банківський закон, про який так, ми знаємо. До речі, от звинувачували, так закидали, можна сказати, Коломойському саме блокування співпраці України з МВФ. Ви бачите в цьому певну суть в цих словах? Так, я бачу. Я думаю, що після того, як Коломойський зрозумів, що в США проти нього ведеться доволі серйозне розслідування, і що США, на відміну від українських правоохоронних органів, не йде на якісь домовленості із підозрюваними у яких, ну, у таких серйозних економічних злочинах, як його там підозрюють, він зрозумів, що, в принципі, його основна місія – це зірвати Україну. Ну, принаймні, це з його дій простежується. Я не знаю, що в нього було в голові. Я думаю, що його основною місією було зірвати відносини України із західними партнерами, ну, і насамперед США і МВФ, для того, аби можна було провадити далі тут свою діяльність, так, як він звик її провадити в Україні. Тепер, напевно, це не вийде. Я хочу, щоб ми послухали цитату, зокрема, журналіста Юрія Бутусова. Держдеп працює з інститутами влади і громадянського суспільства, працює з лобістами, але не працює з олігархами. Глобальні інтереси Заходу тепер грають вже набагато більшу роль, ніж особисті інтереси доморощених олігархів. Понятійні договорняки не працюють там, де повинні працювати правила, інститути, стратегії. Не всі розуміють досі, що ці зміни стали незворотними. Не всі розуміють, що влада – це не торговельна площадка, а інструмент досягнення поставлених цілей. Пані Мар'яно, до вас звернуся, як до представника влади, як ви взагалі розцінюєте, як взагалі ви ставитеся до формулювання саме аргументів санкцій? Адже були запропоновані, пам'ятаємо, раніше санкції проти цього ж олігарха, пана Коломойського, США, за його фінансові справи на американській території. Тут все, в принципі, зрозуміло, але якщо говорити про нинішнє формулювання, воно не є таким. Що може викликати взагалі питання про втручання у внутрішні справи? Чи не бачите ви такого впливу? Ну, знову ж, я нагадую, що це не тільки питання його діяльності корупційної безпосередньо в нашій країні, а велика діяльність на території Сполучених Штатів. Тож тут не треба
бути сповненими ілюзії, що це тільки наші інтереси або якийсь захист, або з іншого боку можна трактувати як втручання. Ні, це загалом та певною мірою глобалістська політика США щодо захисту своїх інтересів і щодо просування тієї політики, яку вона визначила і скооперувала з іншими країнами, як... Почула вас, пані Анна, скажіть, будь ласка, ми бачили таку заяву Офісу Президента, що вони дякують США за підтримку в боротьбі з олігархами і так далі. Скажіть, будь ласка, в даному разі, чи немає тут такого, чи не прослідковується тут таке підігравання, як то кажуть, штатам щодо там боротьби начебто з олігархами, але в той же час ми бачимо, що все ж таки так, точково якісь зміни там щодо реформ судової і так далі, вони проходять, але ми спілкувалися нещодавно на форумі «Україна 30» з представниками влади, з різними експертами, і вони кажуть про те, що ми не бачимо системності цієї. З моєї суб'єктивної точки зору, певні законопроекти з Офісу Президента виходили, які були б спрямовані на деолігархізацію, який, наприклад, стосувався там ренти на різні корисні копалини. Його півроку чи навіть більше, там з літа його не могли ніяк ухвалити, а коли його ухвалили, він, на жаль, був ухвалений в дуже куцому вигляді, тому що депутати, які служать, деякі колеги пані Мар'яни, вона, слава Богу, не входить до жодної з таких груп, ми аналізували. Тобто, але деякі її колеги пролобіювали, аби в ці законопроекти були вписані набагато м'якші податки, зокрема на руду, наприклад, для Ахметова. І вони дійсно, група так звана Павлюка, вони не голосували, поки законопроект був вигідніший державі і проголосували. Так, на жаль, досі Ахметов залишається в фаворі. Ми до цього повернемося, але поки ми завершимо з паном Коломойським, я згадаю, що Державний департамент США вніс до санкційного списку Коломойського через його дії під час перебування на посаді губернатора Дніпропетровської області. Я зазначу, що це часи саме 2014-2015, але в той же час держсекретар сказав про те, що все ж таки є підозри щодо впливу на державний сектор Коломойського саме зараз, щоб підірвати демократичні процеси. В той же час хочу спитати вас, пані Мар'яно, роз'ясніть нам, будь ласка, в чому сенс? Ми вводимо щодо, зокрема, США вводить санкції щодо Коломойського, щодо його минулого, але згадуємо і сьогоднішні дії Коломойського. Чому от, пані Мар'яно, США не наклала, зокрема, особисті фінансові санкції на Коломойського, як це зробили, зокрема, з паном Медведчуком, а обмежилася лише, наприклад, забороною на в'їзд? Це вже рішення за Сполученими Штатами. Я згадувала певну таку парадоксальну ситуацію, що хотілося б санкції проти російських олігархів, але вони настільки пов'язані зараз бізнес-інтересами з Європою, зокрема зі Сполученими Штатами, що навіть такі країни величезні не можуть розв'язати той клубок протиріч і інтересів, щоб ввести санкції і не вийти на самих себе. Мається на увазі на ті чи інші речі, які будуть шкодити їхній же економіці. Тому тут теж, я думаю, це поступовий процес. Крім того, звісно, з нашого боку це системне недоопрацювання. Ви питали, чи є система деолігархізації. Я бачу, що поступово ті кластери, ті зусилля, які точково виникали у нас протягом цих півтора роки, я можу говорити тільки за той час своєї роботи, вони поступово об'єднуються в певні конгломерати і набувають більш сильної дії. Я сподіваюся, що ця тенденція буде. Тим не менше, те, що за 30 років було як олігархізація, зробити деолігархізацію системно, швидко неможливо. І тут же ж відповідь на ваше питання, чи здатні ми самі повністю провести деолігархізацію. Я вважаю, що ні. Тут дійсно потрібне не втручання, а певною мірою допомога. Десь тиск, десь блокування з боку країн, таких як Сполучені Штати, Європейського Союзу, тощо. В тому числі із-за того, що олігархи, представники фінансово-промислових груп, вони роками виводять гроші. Тобто, в чому особливість наших таких
великих бізнесменів. Вони сприймають країну переважно як ресурс, Україну як ресурс. Тобто вони викачують звідти ресурси, і це не тільки там прямі ресурси по типу вугілля, да? А це просто ресурси, вони зневоднюють країну і перекачують її в інші країни. На Велику Британію, Сполучені Штати, в Німеччину тощо. І виходить, ті країни отримують гроші. Їм дуже важко приймати рішення, щоб зруйнувати цей хибний зв'язок. Це процес спільних зусиль. Почула вас, пані Мар'яна, дякую. Пані Анно, скажіть, будь ласка, чому, як ви вважаєте, саме йдеться про цей період, як я зазначила, 2014-2015 року, коли сам Коломойський був головою Дніпропетровської облдержадміністрації? Чому саме щодо цієї діяльності за цей час, зокрема, введені до нього санкції? Ви аналізували? Ну, по-перше, мені здається, тому що я не можу сказати, що в мене якісь є докази. Мені суб'єктивно здається, тому що в той час вплив Коломойського був більший, бо ще був у нього Приватбанк, і приблизно в той же час, як свідчить справа Приватбанку, активно почали виводитися звідти кошти. Тобто це в матеріалах слідства є. Саме ці санкції, ви думаєте, що переплітаються з справами Приватбанку? Так, як я не бачила матеріалів, через які, на яких базувались, в Сполучених Штатах санкції, але суб'єктивно мені здається, що в цей час вплив Коломойського був значний через його посаду, плюс він себе подає як такого захисника всієї там центральної східної України. Водночас при цьому ми знаємо, що з Приватбанку 6 мільярдів зникло, а це, вибачте, великий пласт української економіки і складова безпеки. Тобто, можливо, я думаю, що через це могли саме за цей період вдарити, тому що після того, як націоналізували Приватбанк, вплив Коломойського почав послаблюватися. Можливо, так. Почула вас. Пані Мар'яно, я бачу, що ви хочете щось додати. Дуже так. В принципі, це те, що зараз було сказано, тому що ви мені теж задавали це питання. Великий вплив з одного боку, однією рукою, так сказати, дійсно допомагав проти російської агресії, іншого боку повністю використовував ці можливості таких складних часів і, звісно, найбільше доказів за той період. Знову ж таки, неоднозначність певна. Почула вас. Я згадаю, що у США були раніше введені санкції. Зокрема, це можна назвати не санкціями, а саме блокування віз було до Віктора Шокіна та Юрія Луценка. Але це було не публічно. В принципі, от в такому вигляді, як зараз, це вперше все відбувається. І можна сказати, що це такий безпрецедентний крок. І в такому разі, пані Мар'яно, як ви думаєте, взагалі, що стосується самого оточення пана Коломойського, чи слід їм оберігатися того, що їх чекає та ж сама доля, якщо вони будуть продовжувати співпрацювати з Коломойським? Я впевнена, що їх чекає така ж доля. Крім того, я ще одне додам, коли його, в принципі, блокували в тій чи іншій мірі, він поступово ставав персоною нон-грата протягом останніх років. Тому і інтереси Ігоря Валерійовича, вони концентрувалися все більше на Україні, на тому, щоб грати тут з нестабільністю, оскільки у нього немає і поступово фактично немає іншого виходу. Сталося, що сталося і щодо певного лобізму його і в Верховній Раді, і, звичайно, має місце певна така розвинута мережа цих лобістів або пов'язаних осіб. Я думаю, що їх чекає та ж доля, що і безпосередньо Коломойського. Почула вас, пані Анно, як ви вважаєте взагалі? Я б зазначила про те, що чи стосується все це саме іншого великого бізнесу та інших олігархів, не тільки там з оточення Коломойського, так?
А також це такий приклад показовий, щоб інші олігархи трішки збавили, як то кажуть, темпи взагалі загравання з там чиновниками і взагалі там щодо представництва своїх інтересів, зокрема там в тому ж парламенті. Ну, якщо чесно, я не знаю. Мені б хотілося подивитись, як буде після цих санкцій поводити себе група Коломойського в парламенті, тому що вона доволі впливова у керівництві «Слуги народу», намагаються весь час спростовувати, що ця група і досі існує, але дослідження, яке ми... Також прес-секретар, вибачте, що вас перебиваю, пана Зеленського, шановного президента, вона теж цю інформацію спростувала. Ну, спростувала, розумієте, це якщо вона надала докази, які спростовують щось. А коли ти просто заперечуєш... Я договорю, добре, і ви мені тоді будете апелювати. Ми робили в січні за Лісою Юрченко велике аналітичне дослідження, яке ми проаналізували за рік голосування в парламенті і встановили, що приблизно десь 30 людей стабільних у «Слузі народу» в Коломойського, плюс у нього є вся група «За майбутнє». Тобто це там під 70 людей, якщо взяти ситуативних, у нього виходить. Про Ахметова зараз не буду, ми говоримо про Коломойського. Що зробила ця група разом із групою Ахметова, аби захистити, наприклад, підприємства Коломойського, хоча їх там було мало, і підприємства Ахметова. Дві групи – Коломойського і Ахметова. Так. Що вони зробили? Вони завалили голосування за важливий екологічний законопроект, який зобов'язував ставити фільтри на всі підприємства, найсучасніші фільтри, які б дозволили нам дихати чистішим повітрям. Це буквально 3 тижні тому було, і пані Мар'яна не дасть мені збрехати, що там кількох голосів не вистачило, а в «Слузі народу» не голосувало аж 60 людей. Я подивилась цей список, із них не голосувала більша частина групи Коломойського, ахметівці всі не голосували, і ще й там група Разумкова намалювалася, але це взагалі дуже інша тема. Тому... Чому був їх інтерес? І їх інтерес був в тому, аби олігархи не ставили одномоментно, як пропонується в законопроєкті, дорогі фільтри на свої підприємства. Зокрема, йдеться, наприклад, про Коломойського, якщо про його феросплавний, і він на той час іще впливав достатньо впливав на Центренерго. Зараз, мені здається, вже там поміняли в останні дні керівництво, тому я всіх не світаю. Доволі так. Ефектно поміняли. Так, доволі ефектно поміняли. Але він мав вплив, і, власне, як ми, як я, як авторка цього матеріалу, вважаю, це просто зірвали для того, аби вони не платили уже зараз за екологічні фільтри. Такий яскравий приклад. Я згадаю, що взагалі в Офісі президента сказали, що Зеленський бореться з олігархами як ніхто з попередників. І я в цьому разі хочу сказати так – щодо там, якщо згадати таких відомих осіб, як пан Бахматюк, також можна згадати, передовсім, і Коломойського щодо, наприклад, Центренерго, ви тільки нас згадали, що змінилося там керівництво, яке пов'язували так з Коломойським. Зменшився вплив і в пана Фірташа, але не у всьому обсязі. Але пам'ятаємо, що... Медведчук. Що? Медведчук. Згадаєте. Так, Медведчук також, він теж зазнав впливу щодо боротьби з олігархами. Але в той же час бачимо, що якщо говорити про саме Ахметова, то ми тут якось не прослідковуємо боротьби, а МКУ щось там розслідує, але ефективності цих розслідувань не маємо, ми не бачимо. Ми не раз спілкувалися з представниками МКУ, у нас була тут і очільниця МКУ, і ми не почули, що реально якісь результати цього є. Також щодо регулятора, теж ефективних кроків НКРЕКП в цьому напрямку не бачимо. То, пані Мар'яно, от ви як представник все ж таки парламенту, поясніть, що відбувається, чому така вибірковість, як то кажуть? Я б не назвала це вибірковістю, це якби дія за можливості. Уявіть, якщо в країні, яка фактично має олігархічну державну систему, такі відчайдушні кроки будуть одночасно проти всіх. У мене навіть є застереження щодо життя президента в такому випадку.
Тому дійсно і в нас є ризики, і я хотіла доповнити, до речі, навіть не дискутувати. Дивіться, пані Мар'яно, я от щодо Ахметова скажу, що його статки тільки збільшуються. Хоча б візьмемо ту ж зелену енергетику, коли все це звалили, цю компенсацію зеленого тарифу, зокрема, на державу, і це у держави просто немає коштів компенсувати, а в тому разі, якщо у пана Ахметова велика частка саме зеленої енергетики. Я можу продовжити ще це. Ну так, я ж це ж намагаюся вам відповісти. Давайте, персоніфікація там пана Ахметова тощо, це ж цілі групи. І звісно, ну мені особисто хотілося б, щоб ми швидше з ними боролися. Я навіть не ставлю ніякої різниці між Медведчук, Порошенко, Ахметов, Пінчук, тобто Коломойський, вони всі однакові, тому що в тій чи іншій мірі скористалися приватизацією країни. Ну і як я вже раніше згадувала, перекачують ресурси, фактично використовуючи нас як якийсь чашку Петрі, не знаю, для вирощування своїх спроможностей. Щодо системної політики, я б її розділила на кілька компонентів. І з вами погоджуюся, що там в 19-му році, на початку 20-го, не було системної політики, було кілька ударів, в тому числі ви згадали цей антиколомойський, як ви назвали, закон, ну, відносно Приватбанку. Це і закон про відкриття ринку землі. До речі, у нас є великий пул, ну, не олігархів, але близьких до, ну, фактично, дуже великих бізнесменів, які володіють тіньовим ринком землі. Це були такі окремі удари. Тим не менше, зараз би я розділила це на два компоненти. Перше – це, що стосується безпосередньо національної безпеки і оборони. Це фінансово-промислові групи, які дуже тісно пов'язані з Російською Федерацією, як країною-агресором, і не тільки проводять, ну, свою бізнес-політику, але і безпосередньо послаблюють країну, координуючись з країною, яка взагалі хоче нас знищити. Це по типу Медведчука, пов'язаних там багато доволі, їх будуть знешкоджувати поступово санкціями. Другий компонент – це більше така економічна складова, це питання теж економічної безпеки держави. Ну, це не є, хоча воно все пов'язано, але не настільки пряма координація з Російською Федерацією. Це вже вирішується через зміни законодавства, через певні управлінські рішення, через роботу Кабінету міністрів. Ці рішення, вони мають накопичувальний ефект. Те, що ви згадували, це і певні законопроекти, це і той же Центренерго, це боротьба за нормальні тарифи і розподіл ринок взагалі, ринкову економіку в цій сфері, в тому числі згадаємо пана Фіртежа з його облгазами. О, і на правильній ноті, пані Мар'яно, я от не можу вже, пані Анна засумувала, тут відчуваю. Це щодо пана Фіртежа, він керує 18 облгазами, має газопостачальні компанії. Чому це не цікавить нікого? Ми не можемо побачити повноцінний анбалнінг через те, що облгази і газопостачальні компанії Фіртеша пов'язані і не хочуть від'єднуватися і тримають клієнтів і не хочуть відпускати. Скажіть, будь ласка, пані Анна, чому ми не бачимо політичної волі? Бачите, з Фіртешем там не тільки, от коли я пояснювала два таких основних компоненти, Фіртеш, він посередині. Це і внутрішньоекономічні питання, і зовнішні. І в тому числі, що і санкції на нього є з боку Сполучених Штатів. Так? Тому я думаю, що найближчим часом у вас будуть цікаві новини. Супер. Дякую. Все-таки от так. Якщо чесно, я вам я не є, так як у Фірташа немає лобістів таких прямих, як у Ахметова і Коломойського в Раді, принаймні у владній більшості. Я досконало не вивчала питання із облгазами, я тільки знаю, що там дуже важко є система, як перейти споживачу, але всілякий спротив чиниться на місцях цими облгазами. Проста.
перейти бувають спротив. Так, так. Ну, тобто люди Фірташа чинять спротив, аби споживачі не перейшли від них, від дорожчого газу до дешевшого газу Нафтогазу. Я не знаю, якщо чесно, ну, підозр, наскільки я знаю, по команді Фірташа ще немає, але є підозри по топ-менеджерам Приватбанку, по МКУ розслідує справи. Так, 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 але вони ще не завершені, тому ми не можемо сказати, які будуть результати. Але я просто хотіла сказати, пані Мар'яна так натхненно розповідала про два компоненти деолігархізації, але розумієте, у нас зараз найпотужніший удар, як би там не було, навіть не від Сполучених Штатів, а НАБУ підібралося в притул уже до Коломойського, і, ну, тобто топ-менеджери Приватбанку. І друга справа – Роттердам Плюс. І по двом із цих справ Офіс Генеральної прокуратури чинив опір. В одному випадку там СБУ не давало експертизи по Приватбанку довго, в іншому випадку Офіс Генерального, генеральна прокурорка Ірина Венедіктова не хоче міняти цього прокурора у справі. Хоча зараз це зміниться, пані Анна, як вважаєте? Я не думаю, що це зміниться, поки ця людина знаходиться на посаді. Я не розумію. Питання одне, можна? Я просто договорю до того, що я бачу тільки те, що через Мін'юст влада намагається зняти Ситника, хоча Ситник якраз таки показує ось цю деолігархізацію, якої нібито так прагне влада. Так навіщо ж цей законопроект, який підриває НАБУ, яка дійсно підібралась уже в притул і до Ахметова, так, і до Коломойського? Пані Мар'яно, можете відповісти тільки дуже коротко, будь ласка, у нас вже тут на фіналі. Да, от це ж в мене питання, як НАБУ в притул підібралось до Ахметова? Ну і до Фірташа щось вони не підбираються. Тобто, знаєте, от коли ми говорили про два компоненти, перший компонент, зрозумілий, нацбезпека, оборона, санкції, гібридні інструменти війни тощо. Другий компонент дуже розмитий. Наприклад, ми говоримо там про правову державу, про правоохоронні органи, як президент може безпосередньо впливати. У мене дійсно питання до НАБУ, чому протягом 7 років вони не підібралися до наших олігархів, що ми не маємо хоча б матеріали передані в суд. Ну, ми маємо по топ-менеджменту. Ми маємо по топ-менеджменту. Я кажу, Мар'яно, що ми маємо... Чисник постійно був. Пані Мар'яно, я говорю, що ми маємо справи, ви знаєте, по топ-менеджменту Приватбанку і по топ-менеджменту ДТЕКу. Тобто це і називається «підібрались в притул», тобто підозр олігархам напряму нема. 2-3 роки тому назад, чому не рік тому назад, де вони підібралися до Ахметова? Тому що я ж вам уже кажу, в справі «Роттердам Плюс», яку зараз Офіс Генерального прокурора всіляко призупиняє. Людина, яка прекрасно себе почуває як перший олігарх країни, і за Януковича, і за Порошенка, і зараз він якось не збирається збавляти темпів, не сподіваюся, ми станемо йому на заваді. У НАБУ було скільки вони вже працюють? 5 років? 6? Пані Мар'яно, я бачила всі ці 6 років те саме, що і зараз відбувається. Влада намагалася змінити Ситника, і весь час ось цей процес, він безкінечний. Добре. І дуже дивно від вас чути мені претензії, що НАБУ, що Ахметов зараз на хороших позиціях. Розумієте, у вашій фракції є 40 людей, які голосують, як вигідно Ахметову, а ви мені претензії пред'являєте. Робіть щось з людьми в своїй фракції. Я не вам. Я просто хочу продемонструвати, що у нас можуть бути тоталітарні рішення або застосування інструментарію війни, він швидкий, як санкції. А ті рішення, які системні, це взаємозв'язана система, це антикорупційні органи, які там створювались, недостворювались. Тут треба навести трішки порядок, пані Мар'яно, правда. Давайте я пропоную останнє питання. Вони будуть відмовляти? Чи потім просто суди не будуть нормально справи проводити, тому що поки ми замінимо суддів, відповідно, у нас не буде нормальних рішень. Тому оцей другий компонент не такий швидкий, він, на жаль, дуже повільний, тут хоча б лежати і повсти в правильному напрямку. Перепрошую. Ну, я так розумію, можемо зробити висновок, що для роботи реальної бізнесу треба розвивати саме прозорість, це судова система, так? Або держава. Нормально антикорупційні органи працювали, була правова держава. На цьому ми ставимо крапку. Пані Мар'яно, я вам вдячна за цей ефір, дякую, що приєдналися у цей святковий день до ефіру. До побачення вам. Пані Анна, теж вдячна, що були з нами.
Нагадаю, з нами на скайп зв'язку була депутатка 9-го скликання Мар'яна Безухла, а також журналістка Бігус.Інфо Анна Калюжна. Я ж з вами прощаюся. До нових зустрічей.